Ми активно використовуємо ту зброю, яку отримав від наших партнерів. За останні два дні ми говоримо, що вже 15 знищених ворожих цілей в глибині його оборони. Головно за рахунок використання далекобійних засобів враження хаймерсів та далекобійної артилерії. Цілі були вражені у новій каховці поблизу Херсону, Алчевську, Токмаку, Луганську та в інших містах. Пару годин тому до цього переліку додалися і чергові склади у Донецьку, проте не більш показові це дійсно удари по новій каховиці, де власне було два удари. У так одного з них по новій каховиці у Херсонській області було знищено близько 150 окупантів, у тому числі генерал та п'ять офіцерів. Тут ми спираємося на слова речника Одеської ОВА Сергія Братчука. Після влучення ракет Хаймерс у Херсонській області загинув начальник штабу 22-го армійського корпусу, цілий генерал. А крім нього, командир, начальник оперативного відділення, начальник артилерії 20-ї мотострілецької дивізії. Тобто, фактично, це ну суттєві втрати для противника. А зараз ми до речі бачили на карту. Схему влучень, де е, використовується Хаймерси, і бачимо, що це якраз і Південь, і Донецьк, і Херсонська область, тобто ті ділянки, які раніше ворог накопичував сили намагався використовувати свою техніку для здійснення атаки і проривів. Зараз це робити йому набагато складніше. Повертаючись до е, нової каховки, скажу, що друге влучення було безпосередньо у е, склад боєприпасів, і це. Фактично один з найпотужніших ударів за останні декілька днів. І через те, що база окупантів знаходилась у місті, за кількістю вибухів та за публічним ефектом, цей удар, напевно, перевершує кількість декілька умовних таких чорнобаєвок. За наявною інформацією, на знищеному об'єкті знаходились не лише склад боєприпасів, але й базувалося декілька десятків паливозаправників та була розгорнута передова. Ремонтна база армії Російської Федерації. Також вже доволі точно, за снімками сервісу НАСА з моніторингу пожеж було локалізовано місце удару. Це якраз промислова зона у північно-західній частині міста. Для Нової Каховки, до речі, це не перший склад расистів, який злетів на повітря. Зокрема, там 14 червня було знищено базу, яка знаходилась на околиці. А зараз ми бачимо, що ворог Розміщував базу безпосередньо в місті, якраз це було наслідком того, що ми використали як сам безпосередньо високоточне озброєння, аби мінімізувати втрати серед цивільного населення його власне таких втрат і не було. Рашисти почали говорити про те, що там вибухнув склад селітрою з іншими мінеральними добривами, але ми бачимо, що дійсно це точний влучний. Постріл нашої системи Хаймерс, яка завдала таких значних збитків противнику. Але окрім Хаймерсів, ми починаємо використовувати вже і інші. Високоточні артилерійські боєприпаси, зокрема, буквально днями з'явилося відео з використання українськими артилеристами німецького боєприпасу з назвою Смарт-155, який призначений для точкового знищення бронетехніки противника. Боєприпас Смарт дозволяє одним пострілом знищити одразу дві цілі. Зараз ми на екрані бачимо, як такий боєприпас наближається до згори до танку і вистрілює спеціальним субоєприпасом в. В башту ворожого танку і його знищує. Цей снаряд власне, цікавий тим, що він несе в собі одразу два боєприпаси, які відокремлюються один від одного в районі цілі. Така собі смертельна парочка. Кожен з цих боєприпасів має комбіновану головку самонаведення, редлокаційну та інфрачервону. І потім, коли він розділяється за рахунок парашуту, він наближається до цілі і безпосередньо якраз згори здійснює удар по танку. Цей удар здійснюється на швидкості 5000 метрів на секунду, і, власне, цей боєприпас просто ну, Прошуває наскрізь будь-яку броню танку, тим більше що, що зверху за ця броня не є такою товстою і над захищеною. Цей боєприпас розроблений німецькою компанією, власне, декількома німецькими компаніями. і Він використовується з гаубиці панциргаубиці 2000, які ми вже використовуємо нашими збройними силами. Такий боєприпас може здійснювати влучення в таку вточкову ціль на відстані понад 27 кілометрів, і власне це надзвичайно гарні показники. Це, до речі, не перше використання такого боєприпасу. Десь на початку липня була інформація про те, що таким же боєприпасом були знищені російські знітно-ракетні комплекси, зокрема, комплекс панцер С1. До речі, це той випадок, який ми зараз бачимо на екрані. Але якість відео того, що ми зараз бачимо. Точно не дозволила визначити, чи справді це є Smart 155, тому що окрім таких боєприпасів, у нас ще є французькі боєприпаси з назвою Бонус, які ми використовуємо з французьких гаубиць Цезарь. Власне, Бонус є більш простішим боєприпасом. Він має лише одну систему самонаведення, і він дещо дешевше. Він коштує десь 40 тисяч доларів за один боєприпас. Смарт 155 коштує десь 70 тисяч доларів. Це, начебто, дорого в порівнянні зі звичним боєприпасом, але це набагато дешевше в порівнянні з тими цілями, які він знищує, будь-то це ворожі танки, з комплекси, чи, взагалі, склади боєприпасів, які, умовно кажучи, коштують занадто дорого в порівнянні з вартістю такого одного боєприпасу. На тлі цього, коли ми бачимо, скільки техніки ворога ми знищуємо за рахунок і артилерії, і е, хаймерсів, і за рахунок звичайних засобів враження, е, противник вимушений вдаватися до різних способів, або якимось чином поновити в своєму арсеналі ті чи інші зразки зброї, починаючи від повернення до лав. Російської армії танків Т-62, які ще бачили Сталіна, починаючи від спроб розконсервувати і використовувати ракети х 22 які які власне сліпими ракетами, але придатними для таких теристичних атак, які здійснює ворог. Також спроби взяти зброю у Білорусі, але цього вже замало. Тепер расисти сподіваються на збройову допомогу вже від Ірану. Сьогодні радник президента США з питань національної безпеки Джейкоб Саліван повідомив про те, що Іран, начебто. Готується передати Росії декілька сотень безпілотників, у тому числі дрони, що здатні нести озброєння. При цьому іранці, начебто, вже почали вчити російських військових використовувати оці БПЛА різного типу, які є на оснащенні іранської армії. І що, начебто, іранські зброї та російська обслуга може бути готова до використання на полі бою вже у липні цього року? Новина ця звучить достатньо екзотично, тому що фактично вона свідчить про те, що Росіяни вперлися в технологічний та промисловий тупік з точки зору серійного виготовлення своїх безпілотників і після того, як допомагати зброєю Росії, відмовив Китай, росіяни збираються робити ставку на Іран. Якщо ця інформація вірна, то дійсно в. Спектрі озброєнь Ірану є декілька різних лінійок безпілотних комплексів, які можуть там перебувати в повітрі від 4 до 12 годин, але у будь-якому разі це не є надзвичайно технологічні зразки. Це зразки, які несуть собі всі вади обмеженого виробництва, пов'язані з обмеженням доступу до високих технологій, так само як і у Російської Федерації. Але цікаво, що буквально декілька годин тому реч Закордонних справ Ірану, начебто, сказав про те, що така інформація іранській стороні невідома щодо передачі і співпраці з Російською Федерацією, але побачимо, як буде розвиватися ця історія далі. У будь-якому разі, ці. Безпілотні комплекси, які має на Іран, якщо раптом їх отримає Російська Федерація, не мають жодних якихось переваг, які дозволяють їм панувати в небі. І всі ці безпілотні комплекси ми будемо знищувати так само, як ми знищуємо і російські безпілотні літальні апарати. Нагадаю, що ми... За цей час знищили і Оріони, і форпости, і сотні російських орланів. Про Орлани я скажу окремо, тому що фактично орлани це найбільш масовий безпілотний. Комплекс, який активно використовується Російською Федерацією. Так от, починаючи, десь на середу червня, ми знищили близько 300 літальних апаратів, при тому, що Росія виготовила їх близько тисячі, і зараз у Росіян є суттєва. Проблема з тим, що їхня артилерія залишається сліпою через те, що у них просто бракує таких розвідувальних безпілотників. Ми знищуємо ці російські безпілотники британськими ПЗРК-Мартлет. Це Класна штука, тому що вона знищує ці безпілотники абсолютно гарантовано і ефективно. Більш потужні безпілотники ми знищуємо за рахунок там стріл і буків. І часом здається, вже і трофейні зінтеркетні комплекси, які ми позабирали у рашистів, зокрема той же ЗРК «Панцир», здається, починає виконувати бойову роботу в бойових порядках української армії. Вчора міністерство оборони повідомило про те, що затрофеєний збройними силами російський панцир С-1 уже воює на боці України і знищив першу ворожу ціль.